Сегодня второй день работы Верховной Рады после каникул. Депутаты отклонили закон о конвертации валютных вкладов. Комитет по вопросам правовой политики и правосудия решил включить в повестку дня законопроект об изменениях в Конституцию в части правосудия. В нем исключена норма о запрете парламента выражать недоверие генпрокурору. На заседании побывали наши журналисты. Новые судьи Конституционного суда Виктор Кривенко, Виктор Колесник и Владимир Масик заходят в Верховную Раду. По очереди выходят к трибуне. В зале президент, премьер. Я, Колесник Виктор Павлович, урочисто присягаю чесно и сумлінно виконувати високі обов'язки судді Конституційного суду України. После присяги покидают Раду. Сразу после торжеств с трибуны выходит депутат от БПП, экс-министр здравоохранения Олег Мусій. Обвиняет нынешнего министра Александра Квиташвили, что тот вернул коррупционные схемы сына президента-беглеца Виктора Януковича Александра в строительстве детской больницы «Ахмаддет». По его словам, Квиташвили назначил Ирину Коваль главой госпредприятия по достройке «Ахмаддета» «Укрмедпроект БУД». Муси утверждает, именно она во время Януковича была главным отмывателем средств из госбюджета. В последний рабочий день, 27 или 28 грудня, по сути, когда казначейство уже перестало работать, за поданням министра Квиташвили и за поданням заступника министра Перегінця відбувається безпрецедентний факт. Протягом одного дня заступник міністра Уманський змінює державну програму і майже 90 мільйонів гривень іде на стару фірму Саші-стоматолога. После этого выступления на трибуну выходит Владимир Демчишин. Министр энергетики и угольной промышленности просит поддержать закон о национальной комиссии, которая будет осуществлять государственное регулирование в сфере энергетики и коммунальных услуг. Цей регулятор буде діяти у відповідності з європейськими стандартами і відслідковувати діяльність вкрай складних монопольних структур. Тобто покликаний боротись за права споживачів в першу чергу, і цей закон проникнутий цією ідеєю. Свої претензії к закону виражають радикали. В законі вони увиділи корупцію. Корупція має конкретні імена і конкретні морди. Гляньте на ці імена. Он корупція, ото уособлення корупції. Сьогодні найбільша корупція на енергоринку. Колега від самопомічі менш емоціональний. Цей закон зараз має шанс бути проголосований. Але це ваше слово публічне зараз має бути сказано чітке. Насправді, даний закон підготовлений в найкращих принципах Європейського Союзу. І він повністю підтриманий нашими європейськими партнерами. Тому я розумію, що є певні претензії, але між першим і другим читанням вони в повній мірі можуть бути допрацьовані. Защищать закон вийшов представитель комітету по вопросам топливно-енергетичного комплексу. Іменно вони займалися розробкою закону. Це не закон для міністра палива енергетики або для президента. Це закон про незалежного регулятора, який дає можливість в країні мати прозорі, чесні, європейські правила гри на енергетичному ринку України. Закон не підтримали навіть в першому читанні. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР.